День гідності, гідні зарплати та гідні вчинки. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску інформаційної підсумкової програми на М-студіо дивіться про таке. День гідності. Річниця початку Майдану та свобода, за яку боролись. Рівень зарплат. Скільки отримують «Слуги народу»? Пенсійні зміни. Реформа, що вступила в дію. Лісова стратегія. Працівники лісової сфери проти ухвалених рішень. Скасовують рейси. Укрзалізниця вважає нерентабельними гірські електрички. Печерні монастирі. Незвідане Закарпаття, що не перестає дивувати. Також про те, яку суму обіцяють виділити для допомоги Україні у Євросоюзі. Чому потрібно виділити більше на медичні програми? Що кажуть про непрозорі рішення підприємці та юристи? А також в чому причина конфлікту в обласному онкологічному диспансері та як енергію природи використовують у Європі? Про це все дивіться у подробицях вже далі. На цьому тижні в Україні відзначили День свободи та гідності. В останні дні листопада 2004 та 2013 року розпочались майдани. 22 листопада 2004 – початок помаранчевої революції в Україні. Тоді останньою краплею стали фальсифікації на користь Віктора Януковича. Українці тоді вийшли на Майдан і домоглись повторних виборів. Через рік у листопаді 2005 року президент Ющенко заснував свято День свободи. Вже після Ющенка президентом України став Віктор Янукович. Він скасував День свободи і об'єднав його з Днем Соборності України указом від 30 грудня 2011-го. За іронією долі, саме президентство Віктора Януковича і зібрало другий майдан у листопаді 2013-го, коли стало відомо, що Україна відмовляється від курсу на євроінтеграцію. Закінчилося все загибелью Небесної Сотні, втечею Януковича, неоголошеною війною Росії проти України. Про революції, майдани та чому громадяни України і досі відстоюють своє право на свободу – дивіться далі. Ці страшні кадри – події чотирьохрічної давнини. Щороку, починаючи з 2013-го, 21 листопада – День гідності, День свободи. І саме тоді згадують українці Майдан, Небесну Сотню. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святає. Вшановувати героїв Небесної Сотні цьогоріч по всій країні розпочали о 10-й ранку. Не забували пом'янути, подякувати героям і на Закарпатті. В Ужгороді небайдужі запалили свічки біля пам'ятника атовцям на площі Постулаки. В Мукачеві на площі Героїв Майдану з нагоди Дня Гідності та Свободи вшанували пам'ять тих, хто відстоював власні права та віддав своє життя заради кращого майбутнього України. Погину я в чужім краю, хто ж ми буде брати яру? Цей день об'єднав дві доленосні та знакові події для всього народу. Помаранчеву революцію 2004 року та революцію Гідності, яка розпочалася у 2013 році. Саме тоді почали писатися нові сторінки історії нашої країни. Ми повинні віддати шану тим людям, які своєю мужністю, героїзмом поклали найвищу ціну за нашу гідність і свободу, за можливість розвивати державу – це своє життя. Звичайно, вони поклали життя за моральні цінності нашої держави, за демократичні цінності, за вибір проєвропейські нашої держави. І, звичайно, шанувати – це є, мабуть, обов'язок кожного громадянина України. Українці продемонстрували силу духу, волю до свободи, бажання кращого життя, а найголовніше – єдність.
Тисячі осіб від студентів до пенсіонерів рушили на Майдани, як у столицю держави, так і в усіх містах країни. Сформувалися лікарі, сформувалися волейборці та наймогутніший, без перебільшення, волонтерський рух. Позитивні зрушення, звичайно, що є, тому що в людей виріс патріотизм. Не було такого, як воно є зараз, що в школах і дитсадках навчають дітей до патріотизму. Але воно поступово, тому що зразу ж все змінити неможливо. Минуло 4 роки, бажане здобуто, реформи, євроінтеграцію, зміна влади. Та після революції боротьба за гідність та свободу в Україні не завершилася. Епіцентр протистояння перемістився з Майдану на східні кордони України. Там гідність захищають молоді хлопці зі зброєю в руках. В АТО обстріли, поранені, загиблі. Майже 100 молодих душ забрали протистояння за суверенітет із Закарпаття. І ось пані Калина. Сльози з очей жінки текти не перестають. Ці події забрали життя єдиного сина. Добровольцем пішов на фронт, захищаючи нашу державу, сказав, що мама, хто як не такий, як ми? Ну, ніхто не думав, що війна затягнеться аж на вже на 4-й рік, і кінця, і краю немає. Хлопців загинули за те, щоб ми жили краще. Петро теж після подій Майдану подався добровольцем в АТО. Хлопець каже, такий був поклик, пригадує ці дні неохоче, адже попрощався не з одним побратимом. Найважче було це саме перші хлопці, перші втрати. Я перебував заступником командира роти, то для мене було важко переживати ці моменти і потім спілкуватися як з рідними, з батьками загиблих хлопців. А Майдан, ви були присутні хоча б раз на Захарці? Так. І я приймав участь безпосередньо в тому, що сам я родом з Іршавського району. І ми відправляли хлопців, я набирав хлопців, які відправлялися туди. Був безпосередньо там 2 рази, але то вже було більш в кінці, коли вже мобілізаційний період пішов. Тобто участь таку, як приймав, що піднімав людей, відправляв туди і готувався до відправки в зону АТО. По приходу з зони АТО все помінялося як в душі, так в голові, по відношенню до ситуації, яка відбувається. Починаючи з нашої області Закарпатської, закінчуючи України загалом. Чи змінилося життя після революції? Так. Чи зменшились людські втрати? Ні. Однак народ України довів, що є сила, є дух, є єдність. А дякуючи героям Небесної Сотні, бійцям АТО, нині в Україні мир та спокій. Потрохи вибудовується краще життя, принаймні у це вірять жителі держави. Надіємося на те, що це все закінчиться. Вічна пам'ять тим хлопцям, які загинули на Майдані, які загинули в АТО. Вони загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, свободу України. Слава! Вічна пам'ять героям. В останню суботу листопада в Україні вшановували пам'ять жертв голодоморів. Пройшла жалобна хода із хвилиною мовчання та запаленням свічок. Скільки жертв забрав лише за півроку голодомор, говорить про цифри 3 мільйони українців, втім достеменних даних досі немає. Із тоочасних 7 областей, які входили до складу України, найбільше постраждали Київська та Харківська області. В кожній з них померли понад 1 мільйон осіб. На Закарпатті в цей день приспустили державні прапори, України обмежили проведення розважальних заходів. Жалобні заходи за участі громадськості цього дня відбулись у всіх містах та районах краю. В храмах області відслужили панахиди за жертвами голодоморів, запалили Закарпатті і свічки пам'яті. І до інших подій. Президент України Петро Порошенко зустрівся з генеральним секретарем НАТО. Під час зустрічі генсек Альянсу запевнив, що НАТО залишається разом із Україною, і це партнерство є надійним та міцним. Порошенко зазначив, Україна продовжує реалізовувати визначений на законодавчому рівні курс євроатлантичної інтеграції та послідовно реформувати сектор безпеки і оборони відповідно до стандартів НАТО. Під час саміту Східного партнерства українська сторона заявила про зацікавленість у подальшому поглибленні співпраці із Альянсом.
З 2018 року може почати діяти нова програма макрофінансової допомоги Європейського Союзу, обсяг якої може бути близьким навіть до 2 мільярдів євро. Про це неофіційно заявляють у ЗМІ. Про домовленості заявив президент України Петро Порошенко після переговорів з представником Єврокомісії. Цитую: «У нас є домовленість не розголошувати цифри, але приблизно йдеться про ті самі обсяги, що й третій транш», – заявив президент. У ЗМІ з неофіційних джерел йдеться, що в разі реалізації домовленостей про загальний обсяг нової програми може скласти не менше 1 мільярда 800 мільйонів євро. Нагадаю, макрофінансова допомога – це довготерміновий кредит із дуже низькими відсотками, який ЄС надає державам-партнерам. І в продовження теми сприяння розвитку бізнесу, підприємництва та підтримки, правда, вже на локальному рівні. Нагадаємо, нещодавно в ефірі нашого каналу виходив сюжет про те, що виконавчий комітет Мукачівської міської ради здійснює тиск на громадян, малий та середній бізнес міста шляхом нарахування їм збитків за, на їхню думку, незаконне користування чи невикористання земельних ділянок, на яких розташована нерухомість. На найближчу сесію виноситься проект рішення, у якому йдеться про скасування цього рішення виконкому, нібито у зв'язку з технічними описками. Крім того, нам стало відомо, що ці справи наразі перебувають і в суді. Імовірно, саме це й може стати тією причиною, яка змушує скасовувати рішення виконкому рішенням сесії. Далі пряма мова підприємців, яких торкнулися ці та інші справи. Органи центральної влади заявляють, борються із тиском на бізнес. Коли ж ця добра новина дійде до Мукачева і скільки часу потрібно, щоб керівництво міста це зрозуміло та й почало виконувати принаймні те, що обіцяли під час виборчої кампанії, наразі їм невідомо. Про це заявляють активісти та підприємці Мукачева. Багато років живу в Мукачеві і такий бардак, як тепер існує, взагалі ніколи такого не було. Поясню свою думку, чому. Значить, всі ми чули, що різні програми від громадських активістів пропонуються в міській раді. Так? В ЦНАПі там вони голосують за них. Значить, на ці всі програми, там їх штук 10, виділили аж 3 мільйони гривень. Це при тому, що наше місто має більше мільярда, бюджет міста, більше мільярда. Значить, і це при тому, що коли витрачати кошти, грубо кажучи, от Флекстроніксу видати 20 мільйонів поблажки, не сплати за землю, це ніхто в громади не питав. Значить, а щоб потратити на 10 проєктів 3 мільйони, це вони ходять і кажуть, треба голосувати. По 3 мільйони з копійками виділяється на різні комунальні підприємства, які розтрачають кошти без просто, не звітуючи про них, куди витрачені ті кошти. І така як муніципальна поліція, на неї витратили 3,2 мільйони гривень, а складено було протоколів, і до бюджету, вдумайтеся, до бюджету міста не дійшло 320 тисяч. Витратити 3,2 мільйони і отримати 320 тисяч. Чи доцільно таке комунальне підприємство тримати? Водоканал. Чи доцільно таке збиткове, повністю збиткове підприємство? Муніципальна поліція на сьогоднішній день – це є структура, яка у свій статус забила більше можливостей, ніж діюча поліція України. Я як юрист за фахом можу це сказати, аналізував їхній статут. Значить, можу більше сказати, що процентів 80 їхніх протоколів, 90 навіть, вони складені безпідставно. Я так думаю, що вони скажуть, що там вони склали 20, 30, там 100 протоколів. А чи поцікавилися хтось, скільки цих протоколів скасовано в суді і чому? Був такий приклад, що муніципальна поліція склала одночасно в одну і ту саму секунду порядка 20 протоколів. При тих же одних людях, при тих же одних понятих. Вопрос, як можуть у 20 випадках 3 чоловіка бути одночасно у різних точках міста? Це просто нереально. Тобто у них такий метод роботи, щоб складати для галочки, а місце для міста користі нема. Є тільки тиск на підприємців через рекламу, через і все це пускається через благоустрій. Я вже запитання таке давав до міської влади. Вони до роботи як вони їздять? Підводним човном, чи літаком, чи гелікоптером їх туди закидають. Ну неможливо пройтися містом. Місто розбите, дорога не впорядкована, тротуари не впорядковані, а їм мішають, в той час їм мішають вивіски, реклами, ті бабці, які там зводять кінці з кінцями.
Справа його підприємства уже добре відома в Мукачеві. Його підприємство – одне із тих, яке отримало захмарні нарахування за користування землею, на яку протягом років не могли оформити відповідні документи. Прийшло письмо щастя, якоби не заплачено, що ми, наша сім'я нанесла матеріальні збитки місцевому бюджету на суму понад 290 тисяч гривень. Ці борги це визначили якоби за попередню несплату оренди землі, яку ми використовували чи не використовували. Вони рішили там, що ми її використовуємо. Все, значить, сьогодні можуть вам приписати, бо ви тут стоїте, використовуєте. Значить, закріплять за вами цей кусочок землі і скажуть, що ви там з 2010 року повинні заплатити за користування цією землею. Це іще питання, чи взагалі погоджусь я на оренду, яку мені запропонує місцева, скажімо так, комісія, чи земельний відділ, чи благоустрій, чи хто цим буде займатися, яку мені ціну дадуть за квадратний метр. Ці рішення, не будучи, скажімо, оприлюднені проекти по них, а закон саме так вимагає, будь-яке рішення органу місцевого самоврядування, регуляторного органу, має оприлюднювати попередні проекти в достатній для ознайомлення з таким проектом час для громадян. Вона має бути достатньо публічна, тобто доступ до цієї інформації має бути абсолютно реалізований для кожного з громадян, не тільки тих, хто має інтернет, можливість читати. А це має бути універсальний спосіб і оправдатися влада, що хтось в силу якихось технічних обставин не встиг, у неї таких шансів немає. Це її завдання. Тому, якщо ці речі порушуються, однозначно можна вважати, що будь-яке рішення, навіть розумне по своїй суті, можна вважати, що воно незаконним, виключно лише з однієї вимоги, що воно не було як проект належним чином оприлюднено. Посилання, що на сайтах десь публікуються якісь проекти, зачасту так, влада наша, воно є абсолютно неправомірним, тому що сайти – це є якби одна із універсальних форм, а не законом передбачена можливість. Тобто, ще раз повторюю, має бути досягнута кінцева мета таким способом, щоб кожен громадянин мав можливість ознайомитися. Степан Чайко каже, ціни на оренду захмарні, а оформити документи на оренду підприємство не могло протягом років. Нагадаємо, попереднім міським головою був Золтан Ленділ, який, власне, зараз є першою особою єдиного центру у Віктора Балоги в обласній раді. Повертаючись до підприємця, то той не розуміє, чому через бездіяльність теперішньої влади і попередників вони зараз мають платити незрозумілі захмарні суми. Попередня влада, вона не давала дозволи на оренду землі, а тепер взяли і признали нам борг. Так мені здається, цинізмом в тому, що треба їх привлекти до відповідальності. Це не ми боргуємо, це вони боргують. Бо я такий самий громадянин цього місця, і я така ж громада, так само недоотримав ті гроші, які би мені надали можливість сплачувати ці всі податки. Наразі, згідно із проектом рішення, яке виноситься на сесію 30 листопада, цілком імовірно, що буде ухвалене скасування рішення виконкому про нарахування орендної плати нібито через технічні списки. Стосовно цих рішень, по яким виконком подає листи щастя, щоб люди сплатили гроші за ці роки, які користувалися землею, зараз на сесії пропонується проект рішень щодо скасування рішень виконавчого комітету. Тобто, як бачимо, повторюється ситуація така, як була з Флекстроніксом. Коли виконавчий комітет, потім міська рада затверджує якесь рішення, тоді прокуратура подала до суду і справа перебуває в суді. І міська рада, щоб це діло, як казати, зам'яти, бере і скасовує рішення, щоб фактично в суді не було підстав для розгляду справи. Так само відбувається із цими питаннями. Люди подали скаргу, тому що вони, звичайно, обурені, чому це не повинні платити якісь штрафні санкції за те, що влада вже не може декілька років узгодити земельні питання. Люди, звичайно, подають до суду. І зараз міська рада йде на випередження і фактично скасовує ці рішення, щоб фактично їх не можна було розглянути в суді. Я багато речей бачив на своєму житті, але це перший раз я такого цинізму просто не витримую. Я просто прошу схаменутися людей, тому що, скажімо так, десь я до цього ставлюся з юридичної точки зору і розумію, що це є незаконно. Але хтось прийме це по-іншому. Люди не зможуть захистити себе в судах і потім що? Має настати відповідальність і має настати якесь адміністративне покарання чи форма скасування рішення органу влади, вона є. Механізми досягнення такого результату так само є.
Два варіанти – це самостійно орган місцевого самоврядування може скасувати своє рішення, і другий варіант – це коли такі рішення скасовуються через суд. Наша влада в основному керується своїми власними баченнями цих питань і намагаються влаштувати питання самостійно. З землевпорядкуванням у місті зараз, вибачте таке слово, бардак. Це все вже, цей бардак тягнувся роками, ніхто не хотів братись, щоб це якось все розпутати, щоб зробити все по закону. За останні декілька років земельники працювали, так сказати, не дуже по букві закону. Тобто деякі землі, люди користуються ними, не маючи на це ніяких підстав. Звичайно, потрібно впорядковувати ці питання. Але ці питання, я думаю, треба впорядковувати з людьми, йти на компроміс, збирати їх, цих людей, підприємців, слухати і якось разом вирішувати, як впорядкувати ці питання. Тому що це, в першу чергу, вина самих працівників міськвиконкому, які роками не давали людям законно оформити право користування на землю. Тобто, чи то договір сервітуту, чи то договір оренди, чи приватизація. А зараз, в зв'язку з тим, що фактично деякі люди чи підприємці користуються землями уже роками без ніяких підстав законних, міська влада, виконком вимагають сплатити цих людей штраф за користування незаконне цією землею. Але виникає запитання, хто в цьому винуватий? Хіба люди винуваті? Винувата відділ, земельний відділ, виконком, які вже роками не можуть привести це до порядку і дати людям нормально зробити договори оренди, дороги та сервітутів чи приватизацію. Ті рішення, вони часто, я би так сказав, будучи апріорі, на самому початку незаконними, свідомо пробуються таким чином на реагування громади. Якщо громадськість реагує негативно, то таких рішеннях позбуватися стараються вони чим скоріше. Якщо громадськість або промовчала, або не зрозуміла, або не настав якийсь момент істини, то такі рішення продовжують жити. На жаль, дуже часто вони за собою несуть багато наслідків. Хоча б один депутат від провладної більшості, яка є в міській раді, звітувався перед своїми мешканцями, перед сусідами, перед громадою, десь якісь звіти давав, щось робив, ніхто нічого. Вони голосують по команді зверху, з одного кабінету і все. А чи то буде в інтересах мешканців, чи то буде в інтересах певного клану, це нікого не цікавить. Мається на увазі з депутатів. На одного можна складати, а на другого вже не можна складати, виходить протоколи, що це кулуарщина така, що одним можна все, другим не можна нічого. Ціни, рівень життя, рівень заробітних плат – ці питання турбують чи не кожного з нас. В той час, як по Мукачеву середня заробітна плата становить 4800 гривень, журналісти нашого каналу вирішили довідатися, скільки ж отримують ті, кого мукачевці утримують власним коштом, як платники податків, в тому числі і підприємці, про яких йшлося у попередньому сюжеті. Тож далі мова про тих, хто розпоряджається коштами міської скарбниці, ухвалює рішення, як жити місту, та тих, хто ці рішення втілює в життя. Іноді різниця в виплатах для звичайних працівників ратуші та чиновників вищої ланки становить 10 разів. Чи справедливо це? Висновки робити вам. Далі пряма мова. Фонд заробітної плати наших керівників міста дуже різко різниться від наших мешканців, наших людей, які сьогодні проживають в місті Мукачево. Я би хотів декілька навести цифр, декілька цифр, які би нашим жителі міста Мукачево показали, як прекрасно живуть наші чиновники, які своїми обіцянками завіряють нас про прекрасне майбутнє. На жаль, обіцянки лишаються обіцянками. З доступних джерел інформації стало відомо, що фонд заробітної плати наших керівників різниться від того, що отримують пересічні громадяни. Загальний фонд заробітної плати міських чиновників чималий. За 9 місяців цього року він склав 23,5 мільйони гривень. Мова про мільйони гривень платників податків, за рахунок яких і утримуються чиновники та керівники міста. Сьогодні простий працівник міськвиконкому, прості спеціалісти, які практично роблять рутинну роботу, виконують ті функції, які передбачені функціональними обов'язками, заробітну плату отримують від 5 до 7 тисяч. Коли середня заробітна плата, виходячи із даних 9 місяців, складає в міськвиконкомі 7900.
Тож, згідно звітних даних, за 9 місяців цього року середня заробітна плата працюючого спеціаліста – 5,5-7 тисяч гривень. Середня заробітна плата керівного складу середньої ланки – 10-13 тисяч гривень. Зарплата керівників вищого рівня – від 25 до 40 тисяч гривень. Різниця в цифрах чимала. Навіть середня заробітна плата по міськвиконкому на порядок вище за ту, яку отримують пересічні працівники структури, і становить 7500-7900 тисяч гривень. Середня ж ланка працівників, яка виконує рутинну повсякденну роботу та втілює в життя накази, які їм віддає керівництво, отримує від 5 до 7-8 тисяч гривень. Щодо кількості працівників, то середня кількість спеціалістів, які там працюють, близько 170 чоловік. Керівників середньої ланки – 22. І 11 осіб складає керівництво вищого рівня – міський голова Андрій Балога. Заступники – перший заступник Ростислав Федів, заступник Едуард Барчій, заступник міського голови, керуючий справами виконкому Олександр Галай. Радники міського голови – Володимир Васько та Владислав Микита. До вищого керівництва міста належать і начальники управлінь освіти – Катерина Кришниць-Анделоші, фінансового – керівник Мар'яна Тоба, управління міського господарства – керівник В'ячеслав Гасенець, керівник комунальної власності та архітектури, виконуючий обов'язки керівника Олександр Лавренко, соцзахисту населення Наталія Зотова. 20 чоловік, а це 10% загального складу міськвиконкома, це керівники, які їх зарплата складає понад 20 тисяч, а якщо десь брати в середньому, то від 20 до 40 тисяч. Вище керівництво, це десь 10 чоловік, це голова, його заступники, радники, начальники управлінь, це не менше 35-40 тисяч. Тому що зараз вони хазяєва житті. От все. Люди всі знають, пусті люди, що це все є нечесно, нічого не можемо зробити. Така велика різниця, то вже є нерозумно. То вже є нерозумно, знаєте, треба їм дуже задуматися, бо ще є вища сила над нами і над ними теж. Так що треба дуже пильнувати і думати, то є нерозумно. Несправедливо. Ви знаєте, що є несправедливо? Ну просто люди нічого не можуть зробити. Якщо спеціаліст може жити на 7 разів меншу зарплату, то думаю, що вони могли б трохи меншу мати. Тому що, напевне, більше той спеціаліст робить, чим той керівник, який там сидить. Така різниця не може бути між спеціалістом і керівником. Колись такої різниці між спеціалістами і керівниками на підприємствах не було. Ну, небольша різниця повинна бути, по крайній мірі, між чиновниками і працівниками. Різниця, допустим, на 2-3 тисячі повинна бути, допустим, як я вважаю. Несовісні, ніхто не совісний, тому що не може бути такий інтервал між зарплатою 5 тисяч і 25 тисяч чи 35 тисяч, то ж неможливо. Неправильно, несправедливо. Простий фахівець, який робить 8 годин, не встаючи із робочого місця, отримує 5-6 тисяч, 7. А керівник, який практично рішає всі питання для того, щоб виділити чи не виділити комусь землю, надати комусь роботу чи не надати, отримує у 3 рази більше. Це повинні знати наші люди і повинні знати ті, які сьогодні жиють на мізерні заробітні плати, повинні знати всі мешканці Мукачева і повинні знати, кого вони вибирали і за що вони вибирали. Не розумію позицію депутатів, які, в принципі, могли б це питання підняти на чергових сесіях і отримати звіт від тих чиновників, на яких підставах вони отримують ці кошти. Якщо брати штатний розпис, який затверджується на початку року сесією міської ради, то далеко не ті цифри заробітної плати у керівництва. Не ті цифри у керівництва міста, далеко не ті. До 10 тисяч. Але, на жаль, регулювати свою заробітну плату, дивлячись на відомості щодо отримання заробітної плати, то там чітко видно. 28, 41, 51 навіть є окремі місяці, де керівники отримують від 48-51 тисячу. Якщо вони собі регулюють цей дохід величезними процентами премій, а прості смертні мають премії від 10 до 50%.
Щодо нарахування премій, то для звичайних працівників нараховуються вони за поданням керівників структурних підрозділів і затверджуються міським головою. Для вищого керівного складу міста перерахування премій здійснюється прямим розпорядженням міського голови. Тож і виходить, хто, скільки і за що отримуватиме, вирішує фактично міський голова. Пересічним працівникам по 10-50% максимум, наближеній вищій ланці керівництва по 200-300%. Чи не напрошуються висновки про ручне управління? Відповідь очевидна. От і вся математика. Я би дуже хотів, щоб це розуміли як наші жителі, так і працівники міськвиконкому, які виконують, повторюся, рутинну роботу і будуть виконувати їх чесно і добросовісно, виконують професійно, виконуючи ті вказівки керівництва, несучи як фінансу, так і моральну відповідальність за свою виконану роботу. Тож і виходить, що тим часом, поки керівництво та чиновники вищої ланки Мукачева отримують заробітну плату більшу, ніж отримують народні депутати, ті, хто насправді працює, заробляє на рівні різноробочих та працівників, які підмітають вулиці. Справедливий розподіл є? Ні, про це не чули. На черговій сесії Мукачевської міської ради, що відбудеться 30 листопада, депутатам пропонують ухвалити програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів на 2018-2020 роки. На цю програму пропонують виділяти щороку близько 17 мільйонів гривень. Мукачевський міський осередок радикальної партії вимагає від міської влади збільшити суму фінансування програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів щонайменше у 2 рази. Далі цитата. На пільгові та безоплатні рецепти міська влада зобов'язана виділити стільки коштів, щоб ті, хто змушений лікуватися, не купував медикаменти за власний рахунок, відриваючи останнє з мізерних зарплат та пенсій. Теперішні пенсіонери ледве зводять кінці з кінцями. Свого часу саме вони створювали підприємства та розбудовували місто, а в результаті залишились ні з чим. Працюючи, не покладаючи рук, люди забули про власне здоров'я. В часи роздержавлення підприємств, на яких працювала переважна більшість пенсіонерів, опинились у чиїхось руках, а працівникам залишились лише приватизаційні фантики. Зараз ця категорія наших громадян жити міста найбільш соціально незахищена та потребує допомоги і підтримки. Голова Мукачевського міського осередку радикальної партії Володимир Шубець заявив, міська влада та міський голова в жодному разі не повинні економити на здоров'ї людей. Мукачевський міський осередок радикальної партії вимагає переглянути фінансування програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів на 2018-2020 роки та щороку виділяти на неї щонайменше 35 мільйонів гривень. Українська пенсійна система зазнала суттєвих змін. Стосується це і збільшення пенсії, також порядку їхнього розрахунку. В уряді кажуть, що нова пенсійна система забезпечить підвищення пенсій для 9 мільйонів пенсіонерів. Тож виплати в 949 гривень відійдуть у минуле. З 1 жовтня вони становитимуть як мінімум 1452 гривні. Не буде оподаткування і працюючих пенсіонерів, а пенсійний вік не зростатиме. Про те, що змінило за місяць дії пенсійної реформи, Вікторія Василенець продовжить. Власне, у жовтні місяці за поданням Кабінету міністрів були проголосовані відповідні зміни до законодавства в частині пенсійної реформи. І загалом по Україні майже кожного пенсіонера, і, зокрема і по Кущині, зачепила дана реформа в частині перерахунків і відповідних доплат. Осучаснення пенсій практично відбулося, за винятком некоректних пенсійних справ, які мають місце чи не у кожному районі та області. Не виняток і Хущина. В обліку в нашому управлінні є майже 27 тисяч пенсіонерів, це 26 970 пенсіонерів. Ми забезпечили перерахунок пенсій в автоматичному режимі в жовтні місяці, тоді, коли набрав чинності даний закон. Зробили перерахунок пенсій 25 тисяч 900 пенсіонерам. Поза перерахунком залишилося 970 пенсіонерів. Це є некоректні пенсійні справи, тобто ті справи, які були в рухові. Пенсійні справи соціальні. Це давнішні пенсійні справи, які не мали страхового стажу, труд, каліцтво, державні службовці і так далі. Під осучасненням в уряді розуміють застосування єдиного показника середньої зарплати при розрахунку пенсії. У 2017 році цей показник – 3764 гривні 40 копійок. Раніше ж близько половини українських пенсіонерів отримували пенсії, що обчислювалися на базі середньої зарплатні за 2007 рік. А різниця у виплатах працівникам з однаковим стажем, залежно від року виходу на пенсію, могла становити рази. Крім того, наразі виплати зросли через загальне підвищення мінімальної пенсії. У зв'язку з реформою мінімальна пенсія вже на 140 гривень більша, ніж була досі, і становить 1452 гривні.
53% – це 13 тисяч пенсіонерів отримали уже підвищення в жовтні місяці. Робилося це таким порядком, що сума підвищення, яка становила більше 140 гривень, проводилася виплата їх даних сум у жовтні місяці. То, що становило після перерахунку менше 140 гривень, ми на даний час їх іще проводимо до 25 листопада. Суми доплат різні, починаючи від 50 гривень, закінчуючи 3000 гривень і більше. Все залежить від розміру заробітної плати, від вислуги років і тому подібне. Однак є така категорія пенсіонерів, яким у пенсійному взагалі наробився перерахунок. У Гуському районі це 1800 пенсіонерів, що складає 8% від загальної кількості. Завдяки новому закону не буде оподаткування працюючих пенсіонерів. На Хущині таких на обліку 3800. З них обмеження у 15% мало 5 сотень чоловік, і вони не отримували повний розмір пенсії. Наразі цю норму скасовано. Щодо пенсійного віку, то він не зросте, а от стаж – так. І на сьогоднішній день ми маємо 15 років стажу необхідного для мінімального призначення пенсії, а вже з січня 2018 року це вже буде 25 років. І з кожним роком до 2028 року необхідний стаж для права призначення пенсії буде становити 35 років. Ми знаємо, що наше населення багато виїжджає на заробітки. Дуже важко було назбирати 15 років, а тепер назбирати 25 років – це дуже, дуже складне питання для нашого населення. Чоловіки наразі виходять на пенсію у 60. Жінок поступово до них прирівнюють за відповідною шкалою. Відтак, усі жінки, народжені до кінця грудня 1961 року, можуть вийти на пенсію раніше 60 років. А усі, хто народився у 62-му і після, тільки у 60 або і то пізніше. Тут вже все залежатиме від страхового стажу. До слова, додатковий стаж можна буде купити, але не більше 5 років. Якщо ні, то від 65 пенсіонери отримуватимуть так звану соціальну пенсію. Як же ставляться пересічні громадяни Хуста до таких нововведень і наскільки їм підняли виплати? Я лише знаю, в мене дитина інвалід дитинства. Не сама реформа, я думаю, погана, а поганий саме підхід, саме він і був поганий, тому що не враховано багато чинників. Я інвалід другої групи, та й мені вже 70 років. І підняли мені на 75 рублів. І 21 рік. І 8 місяців стажу в мене є. Я по групу пішла. А тепер йду вияснити, чого мені так мало нарахували. Розумієте, стаж і заробітна плата, і пенсійна справа розглядається індивідуально. Варто знати, що на пенсію суттєво впливає як стаж, так і заробітна плата. Чим вони більші, тим вищий шанс мати достойне життя у пенсійному віці. Робити конкретний аналіз відносно тої чи іншої реформи ми можемо тільки із часом. Бачимо і ситуацію, яка склалася в економіці, бачимо і ціни на полицях магазинів, і на автозаправочних станціях, і, на превеликий жаль, розмір тих допомог, розмір тої пенсії, яку отримували наші мешканці, аж ніяк не відповідав умовам сьогодення. Та й після, власне, перерахунку не дуже відповідає. Але основна ціль полягала у тому, щоб скоротити і знівелювати дефіцит бюджету пенсійного фонду. Нагадаємо, дефіцит пенсійного фонду, який цього року сягнув понад 140 мільярдів гривень, і був найбільшою прогалиною українського бюджету. До слова, загальні видатки українського бюджету на 2017 рік становлять понад 790 мільярдів гривень. Видатки ж пенсійного фонду – 284 мільярди. Тобто співставні із третиною загальних бюджетних видатків. При цьому більшість українських пенсій близькі до межі прожиткового мінімуму. На засіданні уряду 15 листопада Кабінет міністрів ухвалив стратегію реформування лісового господарства, яка збурила працівників цієї сфери. Найбільші побоювання викликані окремими пунктами стратегії, які йдеться про те, що передача лісових господарств у корпоративне управління може призвести до можливої приватизації державних лісів, монополізацію ресурсу та, як наслідок, банкрутство деревообробного сектору. Це може призвести до масового скорочення штату працівників лісогосподарських підприємств, втрату кваліфікованих спеціалістів та скорочення робочих місць.
Ні для кого не таємниця, що ліси – головне багатство нашого краю. Вони займають більше половини території області. Охороною та захистом лісу, лісовідновленням, лісорозведенням займаються держлісгоспи. Активно співпрацюють вони з приватними підприємцями – лісозаготівельниками та деревообробниками. Більше половини місцевого населення гірських районів області працюють в лісовій галузі. Тож стратегія Кабміну – реформування лісового господарства, що фактично передбачає ліквідацію всіх державних лісогосподарських підприємств і створення суб'єкта господарювання з корпоративними правами, викликала неабияке обурення серед населення. Що це для нашого краю і взагалі для означає? Це працівники, які працюють у держлісгоспах, їх повинні звільнити на протязі 2 місяців. Корпорація, після створення корпорації всі ліси Закарпаття переходять у відомство корпорації. Всі кошти, які буде зароблятися з лісу корпорація, значить, будуть йти в Київ. Деревообробники та лісозаготівельники Тячівського району вирішили звернутися до чиновників із заявою. Вони стурбовані прийняттям рішення уряду щодо схвалення стратегії розвитку лісового господарства України. За їх словами, проект схваленої програми суттєво відрізняється від того варіанту, що був розроблений за узгодженням з громадськими організаціями та деревообробними асоціаціями. Тож вимагають не допустити його реалізації, відмінити рішення та виключити лісгоспи з переліку об'єктів, що підлягають приватизації та їх передачі у корпоративне управління. Натомість надати перевагу для розвитку малого та середнього бізнесу в лісозаготівельній та деревообробній галузі. Жодного позитиву не бачить у прийнятті такого рішення для місцевих громад підприємець Василь Шимків. Свою фірму відкрив у 2000-му, закупив обладнання, верстати, стрічкову пилораму та розпочав діяльність. Зараз займається реалізацією пиломатеріалу. Товарної продукції випускаю десь в межах 6 мільйонів гривень. Сплачую податків біля 250 тисяч гривень у рік. Зараз у мене на підприємстві працюють 6 чоловік, оформлені повністю, сплачуються за них платежі, податки по всіх рівнях, у тому числі і гірські. На території Ущернянського куща, за словами пана Василя, нині працює близько 35 підприємців, які займаються лісозаготівлею або деревообробкою. Усі активно співпрацюють з місцевими лісгоспами. Є така система, як проведення аукціонів на відкритих торгах у Ужгороді. Ми реєструємося, підприємці. Усі повністю ліс, який ви бачите за моєю спиною, ми виписуємо у лісгоспі, оплачуємо попередньо і потім отримуємо його у лісі. Я даю роботу своїм працівникам, лісгосп дає працівникам лісозаготівельної, я даю деревообробної галузі. Постанову Кабміну місцеві називають ніяк інакше, як централізацією влади, у той час, коли останніми роками в уряді активно говорять про децентралізацію на всіх рівнях. Усюди, на всіх рівнях в Україні йде про децентралізацію влади, тобто на то, щоб зменшити вплив центральних органів виконавчої влади і передати управління на місця, щоб люди, які працюють у цих горах, які вирощують цей ліс, які за ним доглядають, які його садять, які у свій час проводили рубки догляду, рубки, які пов'язані з лісовим господарством, мали місце роботи. А виходить наоборот. Я так розумію, що вони відкривають корпорацію по лісу з тим, щоб собі забрати всю сировину, а нам нічого не залишиться. Звичайно, маленька фірма, яка у рік випускає товарної продукції на приблизно 6 мільйонів гривень. Прийнята постанова Кабінету міністрів кулуарно, без відома громадськості, без відома лісового агентства. Якщо закриється лісгосп, у нас працює біля 400 чоловік, вважайте, що 400 чоловік залишиться без роботи. Другого доходу якогось іншого, щоб було від землі, від других робіт, тут немає нічого, крім лісового господарства. Як вплине втілення в життя цієї постанови, тут теж не малюють цей сценарій. Цілком очевидно, він не надто позитивний. Я думаю, що через 5 років тут залишаться тільки бабки і діди, які, бо всі мешканці повинні будуть щось утримувати, сім'ї повинні будуть десь поїхати на заробітки. Я думаю, що після створення корпорації приїдуть люди з Києва і скажуть, от цю територію звідси досі я її закупив, це є моя власність. Можливо, і так, якщо обнесуть сітками, в горошки поставлять і скажуть, гриби мої, ягоди мої. Збір грибів, ягід, лікарських трав – для тутешніх додатковий заробіток. Втім, невідомо, чи будуть вони мати таку можливість у майбутньому. Велика кількість місцевих задіяна на виробництві у лісгоспах. Жінки працюють на розсадниках. Та якщо лісгоспи ліквідують, працювати місцевим буде ніде.
Народний депутат України Василь Петьовка направив депутатське звернення до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням переглянути стратегію реформування лісового господарства до 2022 року. Звернення йдеться про необхідність у невідкладному порядку розглянути питання щодо повернення стратегії реформування лісового господарства на доопрацювання профільному міністерству з метою напрацювання єдиного документа, що відображатиме інтереси суб'єктів господарювання лісової галузі усіх форм власності. Нагадаємо, саме фахівці, які працюють в сфері лісової галузі, заявили про те, що передача лісових господарств у корпоративне управління може призвести до приватизації державних лісів, монополізації ресурсу та банкрутства деревообробного сектору, як наслідок масове скорочення штату працівників лісогосподарських підприємств, втрата кваліфікованих спеціалістів, скорочення робочих місць. Як наслідок, місцеві бюджети будуть позбавлені податків та відрахування, отже, територіальні громади залишиться без фінансового забезпечення. Також в документі відсутня інформація щодо впровадження новітніх технологій лісозаготівлі та трилювання деревини. Тож, чи дослухаються в уряді до пропозицій та зауважень, що були озвучені, питання поки відкрите. Ну і далі про те, як використовують енергію природи в європейських країнах. Фахівці автономної провінції Італії Південний Тіроль поділились з колегами власним досвідом. Екологи та проєктанти компанії, що спеціалізуються на гідроенергетиці, кажуть, Закарпаття в цьому напрямку має величезний потенціал, однак поки його не використовує в повній мірі. Виробляти екологічно чисту електроенергію, використовуючи альтернативні джерела без викопного палива та небезпечних викидів в атмосферу, в європейських країнах навчились вже давно. Так, на території Австрії діють 3100 малих ГЕС, які покривають близько 10% енергопопиту та забезпечують електроенергією 1 700 000 домогосподарств, а це більше 50% домашніх господарств країни. Цікава ідея поєднання електростанції на воді та зони відпочинку впровадження у місті Дорфмюлле. Водозабірна частина діючої ГЕС створює заплави, які спеціально облаштовані та використовують місцевими для відпочинку. Міні-ГЕС виробляє електроенергію більше 120 років, а у 2004-му провели її модернізацію. Потужність збільшили 13 разів. З того часу вона виробляє в рік більше 10 мільйонів кіловат-годин електроенергії та забезпечує потребу понад 3000 домогосподарств у навколишніх громадах. Під час модернізації австрійський енергопостачальник велику увагу приділив збереженню природного середовища, існування тваринного та рослинного світу. 15 років тому станція стала не лише виробником енергії, але й популярною рекреаційною зоною. Проект активно підтримали та долучилися до його реалізації не тільки керівники громад, але й самі місцеві мешканці та рибалки. Як розповідає пан Фукс, станція не приносить жодних незручностей. Станція зовсім не заважає, а риби достатньо. Є навіть форель. А це вже Італія. Щоб забезпечити усі потреби провінції Південний Тіроль, у електроенергії основний акцент зробили на відновлювані джерела енергії. За словами експертів, в Італії ГЕС надзвичайно поширені, і усі вони працюють з дуже високим коефіцієнтом корисної дії. Так, у регіоні Південний Тіроль діє більше 1000 станцій. Серед провідних місцевих компаній в галузі гідроенергетики – фірма, яка реалізувала більше 50 проєктів у Тіролі, Австрії, Швейцарії, Туреччині, Греції, інших європейських країнах та навіть у Південній Америці. Гідроенергетика в нас в тій ролі відіграє дуже важливу роль. Маючи дійсно велику кількість ГЕС, ми можемо забезпечити наш регіон повністю альтернативною електроенергією. В Європі гідроенергетика також є важливою. І країни ЄС намагаються перейти повністю на відновлювальні джерела електроенергії. Тут побачили та зрозуміли, маючи досвід з минулого, як великі електростанції, наприклад, вугільні ТЕС, обтяжують навколишнє середовище. Біолог Курт Кустачер вже десятки років працює в галузі гідроенергетики і проводить оцінку навколишнього середовища, а саме для будівництва ГЕС, водовідводів та системи штучного засніження гірських схилів для курортів. Каже, використання водних ресурсів – найбільш безпечний для навколишнього середовища спосіб утримання енергії. Ми знаходимося у гірському районі з достатньою кількістю опадів, річок, і якщо ми залишимо всю цю воду без економічного використання, просто текти можна, чому б і ні. Але я все-таки вважаю, що це відновлювальні джерела енергії, які постійно поповнюються. При цьому не використовуються інші природні ресурси. Тому я все-таки настоюю на тому, що вода є відновлювальним джерелом енергії. Крім того, кожна кіловат-година виробленої енергії ГЕС економить нам викиди вуглецю та викопні копалини. Сучасні міні-ГЕС повинні будуватись відповідно до нових вимог та потреб навколишнього середовища. За словами екологів, у минулому було допущено багато помилок. Будували велике водосховище, перекриваючи цілі долини, зводили дамби на річках, які блокували протік води. Зараз від таких схем вже відійшли. На сьогодні переважно будують гідроелектростанції деривації, які не перешкоджають природньому протоку води у річках. Тож, як ви бачите, на прикладі вода протікає і далі собі тече по рибоходу, завдяки чому риба може піднятися вгору. Також при правильному проєктуванні міні-ГЕС жодних проблем з відтворенням річкових організмів не виникає.
З екологічної точки зору деривативні станції впливають набагато менше на навколишнє середовище, ніж руслові. Тобто протічним станціям надається перевага над станціями з дамбами, в яких накопичується велика кількість води і при її скиді завдається шкода рибі. Проблеми з відтворенням мікроорганізмів та риб можливі в тому випадку, якщо при будівництві міні-ГЕС не враховуються санітарні норми води та рибоходи. Як ми бачимо, на цій станції є фіксована кількість санітарної норми води, яка не змінюється протягом всього року. І так само тече вода по рибоходу. Оцінює роботу станції рибний біолог. Ця інформація в подальшому береться до уваги при видачі дозволу на будівництво ГЕС. При будівництві ГЕС все повинно бути враховано. Думка про те, що при будівництві ГЕС не буде риби, є невірною при умові, що збережуться природні умови для їх існування, розмноження і мігрування. За словами експертів, сучасні станції не змінюють якість води, а автоматизація їх роботи дозволяє оперативно вирішувати будь-які несправності. Перевага наших станцій в тому, що їх робота повністю контролюється завдяки нашій системі управління автоматизації. В нашій системі передбачені різні види сповіщень. У випадку збоїв у роботі власнику станції відправляється сповіщення про стан роботи станції, завдяки чому він може вжити необхідні заходи для усунення несправностей. Розуміючи економічні переваги гідроенергетики, підтримують будівництво гідроспоруд і навіть беруть безпосередню участь у цьому процесі і місцеві громади. Завдяки малим ГЕС ми забезпечуємо електроенергією гірські долини, що дає нам можливість зекономити кошти на будівництві електромереж в гори. У 80-х роках ціни на нафту були дуже високі, тому держава стимулювала розвиток альтернативної енергетики в Італії. Діяло багато великих енергетичних концернів, які використовували гідроенергетику і при цьому регулювалися виключно державою. Ці великі ГЕС були вже застарілими, держава дала можливість новим забудовникам розвиватися у сфері малої енергетики, використовуючи при цьому новітні технології, які дали змогу з маленькою кількістю води виробляти більшу кількість електроенергії. Вартість за електроенергію, виробленою такими станціями, сплачувалася і досі сплачується за так званим зеленим тарифом, а також самою вартістю електроенергії, яка регулюється на європейському ринку цін на електроенергію. Нині, коли ціни на ринку впали через використання альтернативної енергетики до 5-6 центів за кіловат-годину, вартість зеленого сертифікату на сонячні та гідроелектростанції впала в залежності від величини до 8-9-12 центів, тобто в загальному вона становить 14-18 центів. За словами провідних експертів, які працюють у Швейцарії, Італії, Греції, Австрії та інших країнах, хороші перспективи для розвитку гідроенергетики має і Закарпаття. Хоч Закарпаття в два рази більше, ніж Південний Тіроль, однак тут є дуже мало, лише декілька побудованих ГЕС. Тому потенціал в сфері гідроенергетики у вас дуже великий. Проєктанти в області гідроенергетики кажуть, кілька років тому їх запрошували для оцінки місць для потенційного будівництва ГЕС. Для мене це було захопливо мати змогу проєктувати ГЕС для України, а також познайомитися з менталітетом та людьми. В першу чергу, при плануванні об'єктів для України я притримуюся приписів та нормативів Італії, які є дуже високими, найвищими в ЄС. Крім того, в подальшій роботі мої проекти адаптуються ще й до норм України. Нещодавно гідроенергетичні можливості Закарпаття оцінювали словацькі водники. Зустріч уповноважених України та Словацької Республіки відбулась в рамках виконання угоди між урядами двох країн з питань водного господарства на прикордонних водостоках. В рамках свого візиту делегація оглянула і гідротехнічні об'єкти Закарпаття, зокрема міні-ГЕС Шипіт та Шипіт-2. За словами водників, такий об'єкт може бути прикладом, як при грамотному проєктуванні та у подальшому при правильній експлуатації водних ресурсів можна досягнути потрібного результату. Жителі окремих гірських регіонів можуть залишитись без залізничного сполучення. Залізниця сьогодні в Україні – найдешевший та найдоступніший для населення вид транспортних перевезень. Так, жителі Великоберезнянського району на роботу чи у справах зазвичай їздять електричкою, а не автобусом. Керівництво ж залізниці, в свою чергу, заявляє, забезпечувати гірські населені пункти необхідною кількістю рейсів не можуть, економічно невигідно. Тож, чи залишить для жителів Великоберезнянщини цей зручний вид транспорту, Ірина Ковальчук продовжить. Великоберезнянщина – гірський район. Із 32 населених пунктів 28 мають статус гірських. Місцеві жителі надають перевагу залізничному транспорту. Електричку ліпш пенсіонерам. Порівнюючи з автобусом і з поїздом, це набагато дешевше. Ми вже пенсіонери поки що користуємося. Зараз вже і автобуси вроді відмінили, пільги ніякої пенсіонери не мають. Електричка була вигідніше, бо електричку, як кажуть, сів собі та повезеться вже до свого міста, як хочу.
А автобус то йде, то не йде, то йде, то не йде. Ми електричкою все користуємо, бо електричка дешевша по цінах, як автобус. Автобуси дуже, знаєте, не по кишені комусь. Я на пенсії, то вигодніше. Чесно, от бачите, попутками. Чи тому, що електричка, залізна дорога, вона зараз нагадує клоуна, який собі наступає на штанину і потім шукає, хто винуватий. Вони познімали електрички, вони познімали поїзда, зупинки і ткають, нас клієнтів нема. Тамтешні кажуть, 2 роки тому найвигідніший ранковий рейс електрички, якою зручно було добиратися на роботу чи у справах, скасували. Рано йшла на 8 годин ту з Березного. Да. Її зняли ту електричку. На роботу підходило. То, що йшла вверх. Йшла, я не пам'ятаю скільки. У нас було в журналі, було половина 9-ї. Це була вигодна електричка. На зміну діти на навчання вона не відмінена. А вона тепер не їздить, бо якось не мав пасажиру. Менше було пасажиру, або пасажири до Березного брали білет. Ну, хоч йде в Волосянку, а бере до Березного білет. Приїжджали на Березний на 8-му годину на якраз на електричку, десь через 15-8 то встигали собі на роботу. А вона на Ужгород верталася скільки в 16-й годині. Місцеві жителі неодноразово піднімали питання відновлення ранкових рейсів залізницею до верхніх сіл Великоберезнянщини. Так, зверталися. Багато людей ще звертало до нас з проханням, щоб ми писали десь листа, але то не від нас залежить. Звісно ж, на даний час зручніше електричкою і дешевше. Так як вже маршрутки зараз, вже, по-моєму, 30 гривень до Ужгорода чи як на поїзд. Взагалі там 10 гривень. Зверталися знову таки і до різних керівників, і в службу автомобільних доріг, і в залізну дорогу. Говорили про те, що нерентабельно, поламані поїзда, вагони поламані. Але разом з тим, якщо детально врахувати думку громадськості нашого району, та не лише нашого району, і Перечинського району, то я думаю, що можна знайти оптимальний варіант для того, щоб люди їздили електричками. Люди багато зверталися. Це питання затягується ще вже 2 роки тому назад. Люди зверталися особливо із сіл Журнава, Ставне. Ну, бо Журнава там така розвилка йде, що на Загородську сільську раду окремо, що їм зручно електричку і далі там вони можуть піти. Ну, але то ми письмами завалили буквально Укрзалізницю, а вони приходять і кажуть, що їм там невигідний, бо немає такої нагрузки, хоча, в принципі, людей дуже багато катається, не знаю, як вони там, чи вони якось це взяли, обстеження зробили. Але ні до місцевих жителів, ні до чиновників керівництво залізниці не прислухалося. Тому представники районної влади вирішили піти іншим шляхом. Ми вже розв'язку знайшли, бо то вже в наших, як се каже, в наших цих силах, щоб ми якось розгрузити це, і ми запустили додатковий автомобільний маршрут. Більш-менш то розв'язали. Просто розумієте, в чому справа? Автобус він трошки дороже, як залізна дорога. Зато люди і тепер все ж таки ходять і кажуть, що краще би було. Ну, але ми можемо лише писати. Ну, не можемо, допустимо, ми заставити Укрзалізницю, бо вона навіть не підпорядкована навіть області, ви самі знаєте, а лише Києву. Аби з'ясувати, чи можливо відновити ранковий рейс електрички, зв'язалися із прес-службою Укрзалізниці. Ну, мусите теж не зрозуміти, 2 роки тому відмінили це трохи період такий суттєвий. Для того, щоб зараз конкретно з'ясувати конкретні причини. Хоча, в принципі, вони зазвичай такі узагальнені, це серед іншого і критичним технічним станом і серйозною збитковістю цього виду перевезення. Але я зрозумів вас і адресую ваш запит в службу приміських пасажирських перевезень. На жаль, кілька днів минуло, а від Укрзалізниці відповіді на запит не отримали. Втім, місцеві сподіваються, що до їх прохань таки дослухаються і рейс відновлять. Звернулись до нашої редакції на цьому тижні і працівники обласного онкологічного диспансеру. Кажуть, в колективі атмосфера бажає кращого. В чому справа та чому протистояння заважає нормально працювати? Дивіться далі.
До журналістів М-студіо звернулись працівники обласного онкодиспансеру. Кажуть, вже більше місяця в колективі нездорова обстановка. Лікаря за сумісництвом депутат міської ради хамською поведінкою, безпричинними звинуваченнями неодноразово доводив до сліз працівників медустанови. Так кажуть працівники. Пані Любов розповідає, постраждала від такої поведінки лікаря і вона. За час, коли виконувала обов'язки головного лікаря, хірург-диспансер звинуватив її у погрозах та перешкоджанні депутатської діяльності. Відповідну заяву навіть подав у правоохоронні органи. Это открыто. Я не хочу конфликтов, но он должен понимать, что, будучи депутатом, нужно иметь соответствующее поведение для того, чтобы это звание хотя бы носить. Я работаю в диспансере с 81 года. И у меня никогда не было таких подобных конфликтов. Они меня просто возмущают. Меня возмущает это хамское отношение к коллегам, старшим коллегам, к которым он приходил за советом, за помощью, когда проходил аттестацию, когда просился на курсы. А каже, все через те, що вона висловила прохання повідомляти про відсутність на робочому місці у зв'язку із депутатською діяльністю. Однак конфлікт, як каже пані Жолодєва, перейшов усі межі. Одна з останніх ситуацій, коли лікарю намагалася висловити догану, він висміяв працівницю кадрового забезпечення, знявши на відео, яке згодом оприлюднив у мережі інтернет. 21 листопада 2017 року наказ ПЗО КОД номер 317К про догану лікаря Ігнат Ховель. Покладено на заступника головного лікаря з медичного 4 ЧМТС. Яка неправдива інформація? Чому у мене не затребувано пояснення? Чому мене не ознайомлено із документацією? Пані Вікторія працює в онкодиспансері не один десяток років. Жінка розповідає, такого приниження не переживала за все життя. Мусила ознайомити лікаря Ігната Олександра Володимировича з доганою по наказу. Я прийшла, без мого дозвілу він почав знімати. І можна сказати, що всю мою репутацію, яку я заробляла 20 років в онкодиспансеру, він може зганьбити. Морально мені не дуже приємно було, тому що неприємно. Я не якась людина, не публічна людина. Що ж насправді стало причиною розбрату в онкодиспансері? Чому жінки звинувачують хірурга, а той у свою чергу носить заяву в поліцію та виносить спідню диспансеру на розгляд міської ради? Сьогодні вранці виконуючи обов'язки головного лікаря онкодиспансера Жолодьова Любов Олександрівна повідомила, що я не є на робочому місці, що вона мене не відпускає на сесію міської ради. Хоча вчора я офіційно взяв виклик із міської ради, предоставив у відділ кадрів. Сьогодні лічно Жолодьова дала вказівку, щоб написали рапорт, що я відсутній на робочому місці. Андрій Русин, головний онколог Закарпаття, каже, знає причину. Далі пряма мова. У зв'язку з активізацією моєї антикорупційної боротьби і в зв'язку з тим, що ми підвищуємо якість, намагаємося підвищити якість надання медичної допомоги, а деякі працівники не зовсім сумлінно виконують свої обов'язки, да? І я би сказав, навіть деколи халатно. Для того, щоб скрити свої недоліки, почався на мене тиск з усіх боків. Я хочу сказати, що вже готується позов до суду. Отримані гроші будуть передані на благочинність. Мене не цікавить тут грошове питання, але питання суто справедливості. Андрій Русин каже, ніхто не забороняв депутату здійснювати його діяльність. Однак пан Ігнат порушив законодавство, не надавши жодного разу попередження про відсутність на роботі. Окрім того, халатно ставиться і до своїх обов'язків. А всі звинувачення адміністрації у неправомірних діях вважає наклепом. Ще минулого місяця до журналістів М-студіо звернулися брати-гандяки, хлопці, яких рідний дядько залишив без даху над головою. Після смерті бабусі дядько продав квартиру, у якій проживав Валерій та його брат з обмеженими можливостями, пообіцяв інше житло, а натомість зник. Тут ми проживали за цією адресою. Зараз вона закрита, ремонт зроблений.
Після виходу сюжету в інтернет-мережі з'являється зустрічний матеріал із заголовком «Квартиру від сиріт вкрав Андрій Русин». До матеріалу прикріплено відео М-студіо. І ось депутат, лікар-онколог Олександр Ігнат переконує, після його зацікавлення у справі він та його рідні, що теж працюють у медзакладі, розпочали відчувати не найкращі часи. Однак Андрій Русин каже, всі догани чи то обмеження доступу до оперативної діяльності суто робочого характеру, а про братів-гандяків навіть не знає. Надана неправдиву інформацію про нібито те, що я у когось забрав якусь квартиру. Я говорю чесно, відкрито, у мене за цією адресою ніколи ніякої квартири не було. Ніяких гандяків, про яких згадує депутат Олександр Ігнат, я в очі ніколи не бачив і не знаю. Зараз на розгляді профспілці є клопотання про погодження на звільнення. Відразу хочу сказати, що це ніяк не пов'язано, знову ж таки, ні з діяльністю Олександра, а суто з медичними моментами, суто з непрофільними, в тому числі, операціями, які привели до важких наслідків. Що можна повернути, крім життя, яке було втрачене? Головний лікар сформував заяву до суду, переглядають і звільнення як батька, так і самого Олександра. Батько депутата – ВО абдомінального відділення, де хірургом працює сам депутат. І за останній час робота у відділенні значно погіршилась, переконує головний лікар диспансеру. І, звичайно, заперечує пан Олександр. Вирішиться ситуація чи ні, хто насправді має рацію – судити вам та, напевно, Феміді. Ну і на сам кінець про те, що допомагає залишати в здоров'ї не тільки тіло, мова про не всім відомі закарпатські печерні монастирі. Вони досі зберігають таємниці минулого, розгадати які намагаються протягом віків історики, науковці та священики. Про печерні монастирі відомостей не так багато, однак завдяки різноманітним експедиціям та дослідженням час від часу вдається пролити світло на життя монахів у давні часи. Найдавніші монастирі Закарпаття, як відомо, знаходились неподалік тячівських сіл Угля та Мала Уголька, тож більше про їх історію Світлана Комлі. Більше тисячі років тому територія нинішньої Углі та сусідніх Малої та Великої Угольки була вкрита суцільними лісами з невеликими галявинами. У ті давні часи людські поселення були малочисельні. Та, як дослідили історики, саме ці гори багато віків тому прихистили мандрівних монахів. Тут, у цих горах, то біля річки починається така вапнякова полоса, вапнякова гряда, котра переходить через цей хребет і закінчується аж на Великій Угольці молочним каменем і молочну пещеру. І ось у цій вапняковій полосі дуже багато тріщин, і вапняк легко промивається водою. І тому у цій полосі утворилося дуже багато природних печер. І ці печери зайняли монахи Угольського монастиря. Вони в них поселилися, тому що вони були природні, і потім вони їх доробляли, якщо було потрібно. Дослідження істориків свідчать, заснували найдавніший монастир Закарпаття учні рівноапостольних Кирила та Мефодія. Таких релігійних пам'яток з тисячолітньою історією збереглось не так багато. А в тому, що в цих печерах дійсно жили монахи, у дослідників немає сумнівів. По словам одного старця, архімандрита Стратоніка, преподобний Іо Угольський одного разу водив їх у гори, в ліс, і він показав їм навіть печерний храм. По словам отця Стратоніка, преподобний Іо показав їм пещеру. Пещера була схожа на довгий коридор. Посередині пещери знаходився кам'яний престол, а збоку ще один камінь жертвенник. Тобто преподобний Іо показав їм пещерний храм. Після довгих розшуків у горах Угольки я знайшов це місце. Одна з печер, яку досліджували, має 5 окремих входів. Довжина її ходів становить майже 120 метрів. Всі входи з'єднані між собою і ведуть всередину, де знаходиться квадратна зала. Неподалік є криниця, вертикальне заглиблення, а внизу протікає струмок. За словами дослідників, цей печерний комплекс має всі ознаки печерного монастиря – неприступність, лабіринтова система, багатоярусність та інше. Скала, у якій висікли келії, знаходиться прямо над прірвою. Зараз сюди час від часу приходять поодинокі мандрівники та вірники. Ці гори були окраїною Візантійської імперії, і сюди могли тікати монахи ще раніше від переслідувань, скриватися тут, у цих горах, у пещерах. Монахи полюбляли пещери, пещери нагадували їм часи земного життя Ісуса Христа. Ми знаємо, що Христос народився у пещері, що Він був похоронений у пещері. Ось тому вони сюди і втікали, і тому, що це було дуже віддалене місце.
Завдяки старовинним мапам вдалося визначити приблизне місце знаходження двох найдавніших углянських монастирів. Карта углі і всього Мараморошу Треблянської долини з 1782 року. На карті ми бачимо село Углю, ось тут внизу, і бачимо, що село було невелике. Ми знаходимося на цьому місці, тут знаходився давній угольський монастир. От на карті ми бачимо, пише монастир. А вище цього місця, вверх по річці 2 кілометри, над річкою, знаходився пещерний монастир, давній пещерний монастир, де підвязались монахи давнього угольського монастиря. Як відомо, біля угольських печер виявили стоянку давніх людей. Тут під час археологічних розкопок знайшли багато предметів побуту та інших речей. Цікаво, що неподалік монастиря в Малій Угольці у першій половині 20-го століття знайшли скарб – скриньку з золотими монетами. А приблизно 20 років тому місцеві виявили скриньку з срібними монетами. На них зображений польський король Іоанн Казимір, роки його правління 1648-68. На думку істориків, проведені дослідження дозволили лише привідкрити завісу минулого. Скільки ще таємниць приховують підземні лабіринти та гори, з'ясовувати доведеться, мабуть, ще не одному поколінню. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Тримайтеся, нехай все буде добре. Знаходьте М-студіо на нашому сайті та в соцмережах. Побачимось. Тримайтесь.